Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні різдвяна проповідь. З Різдвом Христовим Христос народився. Я читаю Слово Боже, Луки, 2 розділ з 1 вірша. І сталося тими днями, як вийшов указ кесаря Августа переписати всю землю, цей перепис вперше відбувся, як Сирією володів Киріній. І йшли всі записатися, кожен до свого міста. Пішов і Йосип з Галилеї, з міста Назарета до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Вифлеємом, бо був він з дому і роду Давидового. Записатися з Марією, зарученого з ним жінкою, яка була вагітна. І сталося ж, коли вони були там, сповнилися дні, щоб їй народити. І вона народила свого первістка, сина, сповила його і поклала в яслях, оскільки в гостиниці не було для них місця. А в тій місцевості були пастухи, які вночі перебували на полі та стерегли свою отару. Аж ось ангел Господній став між ними, і слава Господня осяяла їх. І вони були охоплені великим страхом. Та ангел сказав їм: «Не бійтеся, бо я звіщаю вам велику радість, яка буде для всього народу. Для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь». Що було перед Різдвом? Яка ситуація, яка атмосфера? 300 років був період мовчання, не було пророцтв, не було видінь. Була римська окупація, були тяжкі податки на плечі простого народу. Була повна деградація. Були розвинуті секти садукейська, фарисейська. І загально в Ізраїлі, в Палестині панувала тривога, страх. А що сьогодні? Сьогодні так само тривога, страх, паніка і безвір'я. Люди втратили надію, люди бояться. Ми подивимось із цього місця Слова Господнього, а що дає Різдво не тільки Палестині, не тільки Ізраїлю, а що Різдво дає для нас? Що приніс для нас народжений Спаситель Ісус Христос? Перше, що сказали ангели, це радість. Це нова радість, це неземна радість, це нематеріальна радість. Це радість внутрішня, радість небесна, радість духовна. Це радість, це життю, який подарував нам Ісус Христос. Це радість, це вічності, це радість вічного життя. Ви знаєте, Христос у своїй проповіді, Він сказав: «Будьте як діти». Знаєте, яка головна відмінність між дітьми та дорослими? Діти всміхаються в середньому 150 разів на день. Дорослі всміхаються приблизно 5 разів на день. Тож Ісус Христос закликав нас усміхатися, радіти, тому що Він прийшов в цей світ, і для нас є надія, для нас є віра, у нас є майбутнє. Тому я сьогодні закликаю: усміхнись, порадій, народився Господь Ісус Христос. Друге, що подарувало нам Різдво, що приніс для нас народжений Спаситель Ісус Христос – це мир. Це не просто відсутність війни, це не відсутність суперечки чи конфлікту, це внутрішній спокій, це довіра, це впевненість у Спасителю. Це величезна внутрішня гармонія. Це, я б сказав би, дитяча довіра Богу. Ви знаєте, одну людину запитали: «А чому ти такий бідний? Чому Бог не дасть тобі благословінь, багатства? Чому ти віриш в Бога, і ти такий бідний?» Ви знаєте, ця людина
вийшла на вулицю і сказала: «Я не бідняк. У мене є трава, у мене є квіти, у мене є сонце, у мене є небо, у мене є батько, у мене є Бог. Тому я не бідняк, я багач». Тому я сьогодні хочу сказати для кожного з нас: мир тобі! Христос народився, ти не нещасний, ти не бідний, у тебе є Небесний Отець, у тебе є Бог, у тебе є Спаситель, ти благословений Небесним Отцем і Його Сином Спасителем Ісусом Христом. Третє, що приніс Ісус Христос, новонароджений для всіх нас, це прощення гріхів. Ви знаєте, до цього прощення гріхів, воно було дуже дорогим, воно було складним, воно було незрозумілим. І Ісус Христос відкрив простоту. Ісус Христос відкрив доступність до прощення. Знаєте, прощення гріхів не можна купити. Прощення гріхів неможливо заробити. Прощення гріхів можна тільки отримати як подарунок, як дар, як милість, як благодать від Бога через народженого і вмершого Ісуса Христа. Тому сьогодні прощення гріхів – це величезний дар, це величезне благословіння для всіх нас. Ти можеш його отримати як дар від Бога через Спасителя Ісуса Христа. Я думаю і завжди задумувався, що мені дали батьки. Якщо взяти з матеріальної точки зору, то мої батьки якихось матеріальних благ мені не дали. Але вони мені дали фактично все. Вони дали мені віру в Ісуса Христа, і вони подарували мені життя на цій землі. А що дав мені Бог? Що взагалі дав тобі чи мені Бог? Він дав найбільше. Він подарував для нас свого Сина Ісуса Христа. І через Нього Він подарував для нас прощення гріхів і вічне життя. Сьогодні я хотів би сказати: ти спасенний, ти прощений, ти маєш право на покаяння і на прощення всіх гріхів, і ти маєш право на вічне життя в Його Сині Ісусі Христі. Я сьогодні хотів би задати питання: а що Різдво принесло для тебе особисто? Чи ти відчуваєш божественну радість сьогодні? Чи ти відчуваєш божественний мир сьогодні? Чи ти відчуваєш сьогодні, що Ісус Христос знімає з тебе всякий тягар, всякий гріх, якщо ти приходиш до Нього як дитина, каєшся, Він прощає тебе? Різдво Христове – це надія. Різдво Христове – це віра. Різдво Христове – це майбутнє. Можливо, сьогодні ти переживаєш страх, можливо, ти сьогодні переживаєш паніку, тривогу, хворобу, а можливо, навіть втрати, втрату. Сьогодні Різдво Христове. Сьогодні день радості, день миру і день прощення. Я хотів би помолитися за всіх нас. Я хотів би благословити всіх нас, щоб ми пережили справжнє, дитяче, благословенне, батьківське Різдво Христове прямо зараз у нашому серці. Давайте ми встанемо і помолимося перед нашим Господом, щоб Ісус Христос прийшов в наше серце, подарувавши нам радість, мир і прощення. Небесний Отець, я молюсь сьогодні в ім'я Ісуса Христа за кожного, хто зараз прийшов до Тебе. Можливо, зараз ми переживаємо страх, можливо, зараз переживаємо паніку,
чи хворобу, чи біль, чи втрату. Господь, прямо зараз торкнися кожного, хто кличе до Тебе. Благослови, пошли Твій мир, пошли Твою радість, пошли Твоє благословіння. Я прошу Тебе, можливо, хтось загряз в гріхах, у беззаконнях. Якщо людина кається, прямо зараз прости її, Господь. Даруй їй Твій божественний мир, Твоє прощення, Твою радість в Дусі Святому. Я сьогодні благословляю всіх, хто моляться. Я благословляю всіх, хто кличе до Тебе. Я благословляю всіх, хто просить в Тебе. Хай новонароджений Ісус Христос дарує нам сьогодні радість, мир і прощення в Дусі Святому. Амінь. Я благословляю вас. Якщо ви молилися разом зі мною, то божественна радість, божественний мир, божественне прощення прямо зараз торкається вас, входить в ваше життя і благословляє вас. Я ще раз вітаю вас з цим великим, з цим божественним святом Різдвом Христовим. Христос народився! Христос народився! Христос народився! Славімо Його! Будьте благословенні!